Вітаю вас. Вирішив зробити огляд на педалі власного виробництва на тензодатчиках. Але перед оглядом хочу зробити таке оголошення. В цьому відео, ну, під цим відео, буде посилання на Discord Київського автомотоклубу. Якщо у вас є бажання займатися сімрейсингом, ви можете долучитися до нашої спільноти, і в Діскорді там буде вже вам простіше, ви можете якісь вирішити вопроси, якісь запитання, вам допоможуть там. Також при цьому, при Київському автомотоклубі відділення сімрейсингу працює школа КМАМК сімрейсингу, де наші топові пілоти, які виступають в найвищого рівня чемпіонатах, вони вам допоможуть швидше, ну, зрозуміти, що таке сімрейсинг, як потрібно їхати. В общем, все буде коротко, ясно, доступно. І ви у найкратчайший час станете досвідченим сімрейсером. Ну, а також буде посилання на під відео, буде на Київський автомотоклуб на канал в Ютубі, там, де ви можете подивитися, які чемпіонати у нас проходили, ну, як воно виглядає, трансляції. І якщо ви долучитесь і будете участвувати в наших чемпіонатах, то фраза «Мама, я в телевізорі», то вона стане реальністю. Ну, а тепер зараз я прийду на фронтальну камеру і про педалі. Так, педалі на тензодатчиках виконані десь 90%. Це зроблено з алюмінію. От. Варіанти бувають, два варіанти. Це двохпедальний варіант, де газ і гальма, і трьохпедальний варіант, газ, гальма і щеплення. Ще як вони ще розділяються? Вони зроблені під 20 кілограм зусилля на нажим на педаль гальм. Тому ось це от зліва, це зроблене на 20-му профілі, бачите, це під 20 кілограм. А це зроблений, зараз стоїть тут датчик на гальмах 20 кілограм, але це зроблений під 40, ну, з можливістю переобладнання під 40. Там стоїть ось такий тензодатчик, на 40 кілограмів він зовсім інший. Тому прийдеться переробляти, посилювати цю коробочку під тензодатчик. Це тензодатчик, до речі, який використовується в цифрових весах. Тому він, вони точні, ці датчики, вони в них чутливість дуже на високому рівні, якщо зрівняти з педалями, ну, точніше, на яких педалях зроблені на потенціометрах. Чому тензодатчики? Тому що вони практично не виходять з ладу. От. А потенціометри, там є контакт з доріжкою, з магнітного, яка з часом, ну, це люди, які вже покатали на таких педалях, як Logitech і Thrustmaster, особливо це стосується Thrustmaster,
там педалі, вони дуже часто, ну, з використанням, мабуть, десь рік, і вони починають то контакт теряється, то там мертва зона потрібна, там її переналаштовувати. Ну, в общем, з'являються проблеми. Тому тензодатчики, ну або на датчиках Холла, це безконтактні, це зараз самий найкращий варіант педалів. Все одно, купивши педалі Thrustmaster T150, Logitech, ну, такі як T3PA, T3PA Pro, або ті, що йдуть з комплектацією трьохпедальний варіант, але там Ferrari Alcantara T300 або кермо T300 в комплектації RS, де дві педалі, от, то рано чи пізно ви столкнетеся з тою проблемою, що педалі перестануть коректно у вас працювати. От. Що зроблений, сказав, так, тут проста конструкція йде. Використовуються підшипники закритого типу, які не потребують зовсім ніякого обслуговування. Далі йде педаль вуха під амортизатор, які вуха ці ось вони регулюються вверх-вниз. Там трошки нахил педалі можна. Це я зараз покажу на своїх тестових педалях. От, ви можете побачити ці два винтики. Це прижимається і вверх-вниз трохи можна їх регулювати. Так. На двохпедальному варіанті використовується один контролер Arduino. На трьохпедальному варіанті використовується ще одна Arduino на дві осі. Тобто на трьохпедальному варіанті тут іде бонус. Є газ, є гальма, є щеплення, а також є вісь для ручного тормозу, ручника, як то кажуть, на тензодатчики теж. Все на тензодатчиках. Тому вона в трьохпедальному варіанті потрібно тільки підсоєдинити ручник, і ця вісь вже є запрограмованою в цей. Звісно, в двохпедальному тільки газ і тормоз буде. От. Часто мене, ну, такі бувають запитання, яке потрібно тут обслуговування. Цей шток, ось цей шток, він мажеться. Мажу я звичайним автомобільним маслом. Немає різниці, чи двохтактний, чи чотирьохтактний двигун. Воно добре змазує. Ви почуєте, як воно почне трошки таке, як підтирати. Ви взяли звичайну акварельну кісточку, цим маслицем промазали і все, у вас все нормально. Також оцими регулювачками регулюється нажим. Але після кожної такої регулювання потрібно буде перекалібрувати. Це газ, бачите, рукою воно вжимається. Дуже сильних скрипів нема. Не тріщить, ну тормоз так вже не нажмеш. Воно більш жорсткість більша. Ну і щеплення також. Але воно без ефекту корзини. Мабуть, якщо хтось захоче, то можна буде зробити. Одна пружина, потім переход іде і під другу, більш м'якшу пружину, м'яко зжимається, далі вже на тверду і буде оцей от перехід. Але не знаю, потрібен він чи не потрібен, але, ну, в принципі, можна це зробити.
Ну, з обслуговування сказав. В принципі, використовуються два проводи мікро-USB. Вони підключаються і зараз у мене вже вон педалі ще одні включені. То, хотів показати. Ось якраз воно відсоєднено. Ви можете почути, я от телефон близько подаю, ніяких нема, все ходить. Це не на втулках там, воно все надійно, все дуже просто і надійно. Це перше було, ну, по грошам не знаю, скільки зараз це потрібно на кожен варіант, ну, знімати окремо. Так, тут у мене ось уже цей комплект. Підсоєднив я. Бачите, оце так воно загоряється ці там по три світлодіоди на кожному контролері. Зараз я виключу їх. Зараз включаю один і другий. Зараз перейдемо до. Покажу, як воно калібрується. Заходимо в панель управління. Устройства і принтери. От вони. Дві ці два контролера. Але заходиться оце кермо. Драйвер працює з керма. Це драйвер, він на хід устройства йде. Якраз ці Arduino, джойстики, це все хід устройства. Параметри. Бачите, висвітилась Arduino Leonardo перша. Це газ, тормоз, кермо і друге. Заходимо в перше. Ось ми бачимо ця вісь. Дві вісь. Газ і тормоз. Калібруються параметри. Откалібрувати. І по черзі нажимаєте на газ, на тормоз, дві осі, ті, що на ручники, на щеплення ви пропускаєте. І також відкривається тут ще одна. Ось Ардуїнка. Тут от йде щеплення. Ось X і це оце той бонус на ручник. Ну так ж само параметри, откалібрувати, ви нажимаєте, але при калібровці моя рекомендація до кінця ходу не дожимати десь 5 мм, воно тоді буде коректно більш, тому що в напрузі ви держати ногу не будете при повному газі. От. Ну, в принципі, все. Ще чуть не забув. Задавали мені питання, чи зможуть діти використовувати ці педалі. Можна використовувати їх, але потрібно буде, якщо в дитини не вистачає сили, нажати на цю педаль, тому що вона дійсно тугенька. От. Можна викрутити, викручується цей от винт. І пружина стає м'якшою. Якщо вже цього не вистачає, то потрібно поміняти пружину, буде так вона 3-2 мм, там від 3 до 3-2 мм, от, по товщині, то потрібно поміняти десь на 2-2,5 мм, і тоді дитина зможе і тормоз вижимати. Тобто газ він більш-менш легесенько. І ще ці педалі розроблені тільки для
ПК. Тому Sony PlayStation, ну, ніяк. Якщо будуть якісь питання, задавайте в Діскорді. З радістю відповім. Все, дякую. Вітаю вас.